І докладніше про воєнні злочини і покарання за них ми поговоримо з Юрієм Білоусовим, керівником департаменту нагляду у кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту, Офісу генерального прокурора. Пане Юрію, я вас вітаю в ефірі. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, скільки кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів зареєстровано на сьогодні? І власне, скільки часу може піти на розслідування цих справ? Станом на сьогодні ми маємо майже 101 тисячу кримінальних проваджень, які пов'язані з воєнними злочинами, які були зареєстровані з моменту відкритого вторгнення. Безумовно, ми і національна система правоохоронна, і з якоюсь небувалою співпрацею з міжнародними партнерами, з інших країн, міжнародними судовими інституціями намагаємось зафіксувати по максимуму, да, всі ці злочини, встановити осіб причетних. Але навіть попри ресурси України і інших країн, ми розуміємо, що це може знайти певний час. Досвід інших країн свідчить про те, що на цій наді навіть уйде десятиліття. Ми сподіваємося, що з урахуванням технічного прогресу, можливості використання органами розслідування методів, які не мали наші колеги в колишній Югославії, скажімо, і плюс підтримка інших країн дозволить значно скоротити цей процес, але в будь-якому разі, на жаль, це гра вдовго. Всі ми знаємо, що до цього часу по всьому світу шукають нацистів з Другої світової війни. Я сподіваюся, що принаймні ми зможемо чітко встановити, хто це зробив, і винести вирок у суду, навіть заочно, а потім чекати можливість, коли ці злочинці опиняться в наших руках. Скажіть, а які злочини трапляються найчастіше, які є найпоширенішими, і які найбільші труднощі під час їх розслідування виникають? Найбільш поширений злочин росіян наразі – це атаки на наші цивільні об'єкти. Да? Це фактично щодня ми з вами знаємо, навіть зараз лунає тривога. Це означає, що, можливо, десь вже летить ворожа ракета по черговому цивільному об'єкту. Дай Боже, щоб ніхто не постраждав все раз. Це найбільш поширений злочин. Але разом з тим діапазон надзвичайно широкий. Це і жорстоке поводження з цивільними особами, катування як з цивільними особами, так і з нашими військовополоненими. Це вбивство цивільних осіб і військовополонених в тому числі. Це розграбування майна. Всі ми знаємо, що російські солдати тягнуть все, що попадає їм під руку. Це і депортація наших дітей, і не тільки наших дітей. Це і примусове переселення наших громадян, як з одної території на іншу, так і на територію Російської Федерації або інших країн. Це також, до речі, примусова мобілізація наших громадян, коли на окупованих територіях їх змушують служити в силах так званих Збройних сил Російської Федерації. Це також є воєнним злочином. Тобто діапазон надзвичайно широкий. А щодо другої частини питання, щодо труднощів у їх розслідуванні, що заважає найбільше? Можливо, є якісь найбільш поширені такі справи? Україна єдина країна в світі, яка розслідує воєнні злочини ще під час війни. Да? Тобто жодна інша країна не має такого досвіду. І безумовно, одним з найбільших складнощів те, що ми не маємо фізичного доступу до певних територій, наприклад, Маріуполь. Да? Всі ми знаємо, що мова йде, може, про десятки, можливо, навіть сотні тисяч постраждалих і вбитих наших громадян. Але для того, щоб оглянути ці місця, для того, щоб провести відповідні там експертизи, треба мати фізичний доступ. І це, мабуть, найбільша проблема. Разом з тим, ми стоїмо на місці і зараз намагаємось використовувати цілу низку методів, які дозволяють документувати злочини росіян, навіть не маючи фізичного доступу. Але от я би визначав це як найбільш складне. В той же час доволі складно розслідувати, але ми доволі просунулися з цим, ракетні обстріли. Коли нам треба встановити конкретний літак, який конкретний носій, конкретний тип озброєння, конкретне командування, хто до цього причетний. Це займає час, але, повторюсь, Україна за цей рік, на мою думку, зробила такий стрибок з точки зору досвіду розслідування і вже може ділитися цим досвідом з іншими країнами, в тому числі. Якщо, не дай Боже, у них буде така потреба. Але от діюча війна, коли просто фіксація доказів, коли відбувся обстріл, ми вже мали ситуацію, коли наші слідчі, прокурор виїжджав на місто обстрілу і становили самі жертви обстрілу. Да? Тобто це, мабуть, коли найбільший ризик присутній, але так, обумовлений триваючою війною. Останнім часом ми неодноразово бачили такі випадки, коли прилітає, а потім, коли приїжджають рятувальники, поліцейські, знову прилітає, на жаль. Так, абсолютно. Пане Юрію, ще таке питання. От нещодавно ви говорили про те, що вже цього місяця закінчаться терміни розслідування у провадженні, які були розпочаті в перші дні повномасштабного вторгнення. І ви пропонували врегулювати це питання якось законодавчо. Чи вдалося це зробити? І чи є вже справи, які довелося закрити, бо сплив термін розслідування?
Перші терміни у нас починають спливати 24 серпня цього року. Да? Фактично залишився тиждень у нас. На щастя, парламент дослухався до позиції Офісу Генерального прокурора і вже в першому читанні прийняв законопроект. Ми очікуємо на прийняття його у другому читанні, для того, щоб закон вже вступив в силу. Разом з тим, ми для себе також розуміємо, що є ризики. Закон може вступити, наприклад, 25, 26, 27 серпня, да? Тобто через кілька днів після того, коли починають спливати терміни у перших провадженнях. Тому ми готуємось до цього і вже звертаємось до суду для продовження строків всій категорії проваджень, термін яких починає спливати в серпні. Але проблема полягає в тому, що якщо б закон не був прийнятий, або не буде прийнятий, то ми стикнемося з десятками тисяч проваджень, які найближчі місяці треба продовжувати строк. І система наразі, ну, це буде для неї виклик. Тому ми сподіваємось на прийняття закону, але повторюсь, ті провадження, які починають закінчувати строк з 24 серпня, ми вже готуємося до їх продовження через суд. Тому наразі нема жодного провадження, яке було б закрите через сплину терміну, і я сподіваюся, жодного з них не буде. А цей закон, він стосується лише винятково воєнних злочинів, чи йдеться взагалі про всі злочини, навіть не пов'язані з війною, чи не побачимо ми якогось затягування звичайних розслідувань через цей закон? Да, це дуже слушне, гарне питання. Тобто, в даному випадку йдеться про те, що він стосується всіх злочинів, але є нюанси. Да? Тобто, для невоєнних злочинів, скажімо так, не злочину в агресії, не злочину геноциду, парламент встановив 30-місячний строк. Тобто, да, дається там фактично 30 місяців для того, щоб завершити розслідування. Щодо воєнних злочинів, парламент взагалі прибрав ці строки. І коли закон, я маю на увазі, вступить в силу, то строки слідства не будуть діяти для воєнних злочинів. А для інших категорій встановиться 30-місячний період. Тобто не буде так, що інша категорія не воєнних злочинів, вбивства, там, зґвалтування, які вчиняються незбройними силами Російської Федерації, що вони будуть закінчувати срок. Ні, парламент це також врахував. Тому сподіваємося, що на прийняття закону в серпні остаточно. Зараз різні структури називають різні цифри загиблих серед цивільних від початку вторгнення повномасштабного. Але вони всі плюс-мінус наближені до цифри 10 тисяч. Зрозуміло, що йдеться лише про 100% підтверджені випадки. Але от нещодавно один з депутатів міськради Маріуполя, наприклад, припустив, що лише в цьому місті може бути до 100 тисяч загиблих. А як би ви оцінили масштаби втрат серед цивільних? І чи є в нас інструменти, щоб після деокупації підтвердити загибель людини, а не залишити і назавжди в списку зниклих безвісти? Офіційні цифри. Станом на сьогодні ми маємо 10906 випадків підтверджених. Знову-таки, да, всі ми говоримо про те, що ми всі розуміємо, що їх набагато більше. Набагато більше. І повторюсь, я також теж поділяю думку, що в Маріуполі буде йтися про десятки тисяч загиблих. Безумовно, ми будемо шукати кожне тіло після деокупації, намагатися. Безумовно, це дуже складна процедура. І повторюсь, в деяких країнах, які розслідують воєнні злочини, ну, кажемо відверто, не завжди була можливість всіх знайти, бо ворог іноді просто переховує тіло. Тобто людину поховали, переховують знову, і потім знайти тіло доволі складно. Але Україна за цей час, повторюю, знаєте, зробила такий стрибок доволі сильний, і дякуючи нашим міжнародним партнерам, з точки зору ідентифікації тіл. Тобто Україна, Міністерство внутрішніх справ, зокрема, має дуже чудове наразі обладнання, яке дозволяє ідентифікувати, використовуючи аналіз ДНК, і кількість цього обладнання в набагато разів перевищує ту кількість, яку ми мали до відкритого вторгнення. Тобто, що я можу сказати, що ми зі свого боку зробимо все можливе для того, щоб ідентифікувати кожне тіло і для того, щоб встановити реальну кількість загиблих людей. Бо хтось з них може бути вбитий на території Російської Федерації, десь похований десь в Сибіру. Безумовно, такі випадки можуть бути, бо росіяни депортували примусово перевезення свою територію сотні тисяч наших громадян. Ми будемо намагатися зробити все від нас залежне, щоб встановити кожну людину, щоб мати об'єктивні цифри. Ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чи є новини щодо створення міжнародного трибуналу, який би покарав Росію за всі ці злочини проти людяності? І ще таке питання в зв'язку з цим, чи всі наші партнери поділяють думку, що Росія вчинила тут саме злочин геноциду? Я тут, з вашого дозволу, невеличке уточнення, да, зроблю. З одного боку, у нас є Міжнародний кримінальний суд наразі, з яким Україна працює пліч-опліч, фактично з минулого року. І саме цей Міжнародний кримінальний суд має повну юрисдикцію для розслідування воєнних злочинів, злочинів проти людяності і геноциду. Тобто для цього всі
інструменти він має. Україна наполягає на створенні ще додаткової судової інституції, спеціального трибуналу, виключно під один вид міжнародних злочинів. Під злочин агресії, суб'єктом якого є вище військово-політичне керівництво. Тобто цей злочин полягає в тому, що ті люди, які організували і спланували війну проти нашої країни, тільки за цей факт мають понести відповідальність. І це називається злочин агресії. І ось саме за цей злочин Міжнародний кримінальний суд наразі не може притягти росіян. Тому Україна наполягає на створенні ще одної судової інституції. Разом з тим, повторюсь, чинного Міжнародного кримінального суду буде достатньо для притягнення вищого керівництва за інші види злочинів. Щодо міжнародних злочинів, щодо геноциду, знаєте, дуже складний злочин, найскладніший злочин з міжнародних і дуже різна міжнародна практика. Тому ми наразі уважно вивчаємо досвід інших країн, які займалися притягненням за злочин геноциду. Україна має наразі пул найкращих світових експертів, які мають особистий досвід притягнення до відповідальності за геноцид. І можу вам сказати тільки, що думка світової спільноти змінюється, я так би сказав. Навіть в експертному середовищі, яке було минулого року доволі критичне щодо того, чи є в Україні геноцид чи ні, мова не йде про те, чи є в Україні злочини. Злочини, безумовно, росіяни вчиняють, і всі цим погоджуються. Не всі погоджуються, що був саме злочин геноциду. Але кількість тих експертів, які починають, коли вони занурюються в контекст ситуації, кількість тих експертів, які починають поділяти цю думку, вона збільшується, це точно. І ми хочемо вірити, що, власне, це, знаєте, збільшення кількості експертів, які поділяють цю думку, в кінцевому рахунку повпливає і на судові рішення в міжнародних судових інституціях, так, які, безумовно, незалежні, але ми будемо робити для цього все можливе. Будемо на це сподіватися. Я вам дуже дякую за розмову, за ці пояснення. Я нагадаю, це був Юрій Білоусов, керівник департаменту нагляду у кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора. І я вам дякую.